Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Наразі тема нашої прес-конференції така. Перевірка салютів у Дніпрі напередодні новорічних свят та як взагалі правильно поводитися з піротехнікою. Про це сьогодні говоримо з Сергієм Качаном, провідним інспектором головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Сергію, вас вітаю. Перше ж питання, все ж, як проводяться перевірки піротехніки? Чи вони у вас тільки зараз почалися перед новорічним сезоном, або ж вони тривають увесь рік? У відповідності до постанови Кабінету міністрів України номер 1069 від 28.12.2016 року, з 2018 року, на ДСНС покладено повноваження щодо перевірки характеристик продукції піротехнічних виробів. Дані перевірки проводяться цілий рік, тобто, але більш посилено ми проводимо вже ж перед новорічними святами. Перевірка характеристик продукції проводяться або планові перевірки, або позапланові, на відповідність вимогам технічного регламенту піротехнічних виробів. Тобто кожен піротехнічний виріб повинен відповідати технічному регламенту, і саме це ми перевіряємо. Як саме відбувається перевірка? Як багато у вас інспекторів це перевіряють? Вони їдуть по магазинам чи на виробництво? От як саме? Видається наказ. Тобто спочатку проводиться моніторинг ринку. Тобто ми знаходимо саме суб'єкт господарювання, де розповсюджується дана продукція. А як от моніторинг відбувається? Моніторинг ніжками. Тобто ми або в інтернеті, або десь самі бачимо, що продаються піротехнічні вироби, видається наказ головного управління, направлення, і ми виходимо, нас 4 посадові особи, які відповідальні за даний напрямок, і ми в 4, можна сказати, проводимо дані перевірки. Виходимо на місце, у розповсюджувачів дані перевірки проходять не більше 4 робочих днів, тобто вже на місці перевіряється сам піротехнічний вироб і супровідна документація на нього. Якщо на місці ви виявляєте, що щось не так, наприклад, ви берете в руки піротехніку, як визначити, що там не все в порядку? На що звертаєте увагу? От візуально. По-перше, ми звертаємо увагу на національний знак відповідності. Тобто на кожну піротехнічну виробу є присутній, повинен бути присутній національний знак відповідності. Він у вигляді незакінченого кола, а всередині нього є такий трилист. Тобто це знак означає, що даний піротехнічний виріб пройшов оцінку відповідності та має сертифікат відповідності даної продукції вимогам технічного регламенту піротехнічних виробів. Тобто, в принципі, містяни можуть самі перевірити, якщо бачать цей знак? А вже це нескладно, і також вони можуть запитати у розповсюджувача той же сертифікат на дану продукцію або декларацію відповідності на неї. Ага, от так, цей знак. Можливо, там є дати виготовлення чи... А вже ж технічним регламентом передбачена маркування. Тобто це і інструкція з використання, і радіус небезпечної зони, і термін його придатності, і де його можна використовувати. Є 4 класи різних піротехнічних виробів. Тобто перший клас його можна використовувати в приміщеннях, це таких бенгальські вогні, наприклад. Інші класи це тільки використовується, наприклад, на подвір'ї. Тобто це все зазначено в маркуванні. Перед використанням, прочитавши дане маркування, можна зрозуміти, як і де його можна запускати. Після візуального огляду товару ви просите якісь документи, так, у розповсюджувача? Супровідна документація, тобто це йде сертифікати відповідності, декларації відповідності даної продукції, інструкції можуть бути, може бути технічна якась документація на дану продукцію. Це все разом перевіряємо. Ну що ж, які результати перевірок за цей рік ви вже маєте? На сьогодні проведено у нас 16 планових перевірок та одна позапланова перевірка. За їх результатами виявлено 88 одиниць продукції, що не відповідали вимогам технічного регламенту. На одного суб'єкта господарювання у нас накладений господарський штраф у розмірі 51 тисячі гривень та винесено рішення про тимчасову заборону надання даної продукції на ринку до приведення її у відповідність технічному регламенту. Тобто ви як складаєте штраф? А вже ж, якщо є порушення... Він потім передається? Ми складаємо штраф, і суб'єкт господарювання зобов'язаний його сплатити 15-денний термін з дня його винесення. Зрозуміло. А яка відповідальність за розповсюдження неякісної продукції? У відповідності до статті 44 Закону України про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції, у нас є відповідальність як до розповсюджувача,
так і до особи, яка вводить продукцію в обіг. До розповсюджувача це мінімальний штраф 34 тисячі гривень, до осіб, які вводять продукцію в обіг, тобто це імпортери, наприклад, або люди, які, наприклад, десь купили продукцію, не мають потім накладних, де вони її купили, і продають її таку, це штраф 51 тисяча гривень. Саме такий штраф ми склали, тобто особа, яка продавала піротехнічний виріб, не мала ніякої супровідної документації та документації, яка б дала змогу відстежити, звідки ця продукція взялась на ринку України. Як взагалі у нашому місті багато точок розповсюдження піротехніки? У місті Дніпрі є 8 магазинів, де продукція піротехнічних виробів продається цілий рік. Тобто це, можна сказати, спеціалізовані магазини. І її дуже багато магазинів та супермаркетів, де ця продукція продається саме перед новорічними святами. Тому і в нас йде посильна робота саме в листопаді та грудні, тому що саме в цей період завозять різні супермаркети, торгові центри, піротехніку. І ми проводимо там перевірки тільки в цей період в новорічних свят. Звідси питання, де безпечніше купувати салюти на Новий рік? Саме ті салюти, які от великі, як любить наш народ святкувати. Ну, а вже ж найкраще і найбезпечніше купляти дану продукцію в спеціалізованих магазинах. Угу. Це ті 8, про які ви казали? Так, ну є продукція, яка продається зараз і в інших супермаркетах сезонного продажу. Там теж ми зараз проводимо там перевірки, і в більшості ця продукція відповідає встановленим вимогам. Ага, тобто, знову ж таки, питання щодо супермаркетів, торгівельних центрів, от саме магазинів, так, супермаркетів. Чи там ви фіксували якісь порушення та штрафи, чи поки що немає? На минулому тижні в нас є такий супермаркет, якому було знайдено дану продукцію. Про це я раніше говорив, що був накладений штраф. Це саме на минулому тижні були складений цей штраф і рішення про тимчасову заборону. Добре, чи фіксували випадки травмування людей під час використання піротехнічних виробів? Щороку у нас є така статистика, ми її обов'язково ведемо. Дані випадки завжди трапляються якраз на новорічні свята та в Різдвяні. Тобто, наприклад, якщо взяти за минулий новорічний свят, да, з 31.12.2020 по 01.01.2021, новорічну ніч, у нас було 12 випадків травмування людей, з них 6 дітей. Можу навести навіть є приклади такі, от там була дівчинка 2010 року, у неї травматична ампутація великого пальця та першої фаланги третього пальця. Тобто всі ці випадки травмування – це є якраз необережне поводження з піротехнічними виробами під час їх використання. Чи будуть питання? Питання таке. Скажіть, будь ласка, чи ведеться розмова з мешканцями міста Дніпропетровщини про використання? Тому що, крім юридичного аспекту, є ще, так би мовити, психологічний. Не всі люди, наприклад, можуть переносити вибухи оці. А тим паче, якщо люди проживають з зон ООС та то вони також. Чи про це ви говорите з мешканцями, чи ви тільки перевіряєте технічний стан, саме стан цієї піротехніки? Ні, в обов'язковому порядку перед новорічними святами у нас проводиться масова роз'яснена робота і на своїх офіційних веб-сторінках, і вона проводиться і там в піших таких групах, які проходять якісь певні райони, певні житлові будинки, проводиться робота, видаються спеціальні листівки, як її використовувати, де її можна використовувати, як убезпечити себе, близьких своїх та інших людей, які будуть поруч з вами. Ну, власне, наразі так ми теж нагадаємо містянам, як правильно та безпечно для життя поводитися з піротехнікою. Можете, будь ласка, от побільше інформації, алгоритм, як правильно поводитися. Зверніться до містян, будь ласка. По-перше, хотілося б сказати, щоб ви купували продукцію тільки в спеціалізованих магазинах. Це головне. Тобто не купуйте продукцію, яка продається на стихійних ринках, на вулицях, на столиках. На жаль, є така ситуація, що перед Новим роком з'являються такі розповсюджувачі. Не купуйте там продукцію, купуйте тільки в спеціалізованих магазинах. Запитайте у продавця сертифікат відповідності, декларацію, і тільки потім його візьміть в руку. Обов'язковому порядку перед використанням вивчіть інструкцію, прочитайте, як його використовувати, як його правильно встановити. Там є завжди напрямок виліту заряду, тобто правильно його встановіть.
Становіть його так, щоб він не був близько до житлових будинків, до дерев, до лінії електропередач, до різних автомобілів. Самі відійдіть на безпечну відстань. На кожну піротехнічну виробу в нас є така вимога, що на ньому написаний радіус небезпечної зони. В ніякому разі не запускайте дані салютні установки, не давайте запускати їх своїм дітям. Також хотілося б сказати про те, що є випадки пожеж під час використання піротехнічних виробів. Тобто в нас зафіксовано в 2021 році таких 3 випадки, в 2020-му 4 випадки. Є навіть випадки, коли просто сусідня будівля громадянина там пошкодили кондиціонер, і вікно, там, і фасад будівлі. Тобто він не запускав, запускали його сусіди, але так сталося, що саме в нього сталася пожежа із-за того, що сусіди неправильно запустили дану салютну установку. Як це відбувається? Тобто людина запускає салют, і він летить не в тому напрямку, куди вона хотіла, не ту траєкторію обирає, чи як? Це ж все наслідок неправильного використання піротехнічного виробу. Тобто люди, які його встановлювали, вони його встановили, мабуть, може, не на рівну поверхню. Він впав, там перекинувся, ще щось, або просто кинули там дуже близько біля якоїсь будівлі. Воно ж розлітається, має високу температуру, і з цього виникає пожежа. То в обов'язковому порядку, якщо ви ставите там великі салютні установки, таке інше, завжди знайдіть якісь важкі предмети, підставте так, щоб дана салютна установка під час своїх вилітів заряду не вистрибувала і не перекинулась там ні в вашу сторону, ні в іншу якусь сторону, і не завдала шкоди ні вам, ні вашим близьким, ні майну там сусідів та інших людей. Чи варто взагалі запускати салюти у дворі? Я маю на увазі багатобудинкових будинків. Ні, вже ж цього категорично робити не можна. Тому що будь-яка салютна установка може спрацювати трішки не так, як вона там запрограмована, залетить в чий-то балкон, квартиру, людей не може бути на місці, ну так сталося, що в квартирі нікого немає, виникне пожежа, завдасть шкоду майну, здоров'ю людей, травмує когось, таке інше. Тому в густо населених районах, подвір'ях ні в якому разі не можна запускати піротехнічні вироби. Є ще величезна така проблема – це так розповсюджувачі піротехнічних засобів, ті, які неофіційні, абсолютно, от, наприклад, серед дітей хлопчик приносить у школу там багато пітарди, так, такі маленькі або ж бенгальські вогні, і просто їх продає, невідомо, де він їх купив. Як боротися з такими ситуаціями? Хто тут має, наприклад, в школі за цим слідкувати? І як от знайти цих розповсюджувачів та на них укласти штраф? Ну, щодо вікових обмежень, у нас в технічному регламенті є чітко зазначено, що там різний клас піротехнічних виробів має свій там вікові обмеження. Петарди, наприклад. Тобто це перший клас, і якщо я не помиляюсь, в технічному регламенті це 12 років вікові обмеження. Тобто, ну, ми завжди, коли ми перевіряємо розповсюджувачі, ми говоримо, що до 18 років ні в якому разі там не розповсюджувати дану продукцію дітям. Тут цікаво, а чи питатимуть, ну це не до вас питання, можливо, вам відомо. От в супермаркеті, наприклад, якщо маленька дитина менше 12 років купує от петарди чи піротехніку, чи будуть її продавати? На жаль, це вже відповідальність суб'єкта господарювання, який розповсюджує дану продукцію, тому я вам за них нічого не можу сказати. По-перше, це відповідальність дорослих. Тобто дорослі батьки повинні розмовляти з дітьми, щоб вони не купували її, не використовували її без них, і потім буде тільки результат. Так же само в школах проводити такі профілактичні роботи, як з маленькими дітьми, так і постарше, щоб вчителі, мабуть, проводили якісь інструкції. Є ж там, мабуть, уроки життя, основи здоров'я, там, чи безпека життєдіяльності. Тобто саме ці питання повинні проводитися з дітьми, і потім діти будуть розуміти, що є небезпека для них при використанні даних піротехнічних виробів.
Ну що ж, я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях був сьогодні Сергій Качан, провідний інспектор головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Говорили про перевірку салютів у Дніпрі до новорічних свят та як правильно взагалі поводитися з піротехнікою. Я також хочу проанонсувати, які в нас будуть прес-конференції завтра. Завтра об 11:15 поговоримо про те, кому в Дніпропетровській області підвищили пенсію із грудня, так? Тобто про зміни в пенсійному забезпеченні Дніпропетровщини. А о 12:15 ми поговоримо про те, що проєкту філармонії нашої, так, Дніпропетровської, там є проєкт «Ефект Моцарта», виповнюється 10 років. Проєкт Моцарта – це оригінальні інтерактивні концерти, класики для дітей філармонії, зокрема. Якщо ви бажаєте долучитися до нашого обговорення, або ж запропонувати ваші теми, які вас цікавлять, будь ласка, наразі на екрані ви бачите наші соціальні мережі та номер телефону прес-центру. Дзвоніть або пишіть нам, шукайте в соціальних мережах дописи прес-центру і прямо у коментарях пишіть свої побажання, ми обов'язково їх побачимо, про них запитаємо та їх будемо висвітлювати. Дякую, що були з нами. Мене звати Анна Горбунчук. Побачимося завтра.